Ми звертаємось до парламента змінити закон про порядок допуску та умови перебування підрозділів Збройних сил та інших держав на території України. Значить, уряд пропонує, щоб парламент розглянув питання і дав можливість допускати іноземні підрозділи на територію України в тому випадку, якщо такі іноземні підрозділи здійснюють операції з підтримки миру і безпеки на підставі рішень Організації Об'єднаних Націй або Європейського Союзу. Нагадаю, що президент України і Рада національної безпеки України вийшли з ініціативою щодо запровадження миротворчого контингенту на територіях Донецької і Луганської областей, які тимчасово не підконтрольні українській владі. І з метою виконання мінських домовленостей та відновлення повноцінного контролю української держави над окремими територіями Донецької і Луганської області, а також відновлення повноцінного контролю над державним кордоном України між Україною і Російською Федерацією, ми звернулися з тим, щоб наші західні партнери і Організація Об'єднаних Націй розглянули питання щодо розміщення такого миротворчого контингенту. Зараз, після останньої зустрічі президента України і моєї зустрічі з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, розглядається питання щодо розміщення офісу підтримки Організації Об'єднаних Націй саме на територіях Донецької і Луганської областей з тією метою, щоб забезпечити виконання мінських домовленостей і якомога швидше прибрати російських окупантів і агресорів з території України і відповідним чином забезпечити мир і стабільність в Україні і в Європі. І ми будемо просити президента визначити цей законопроект як невідкладний.